Звістка про те, що дружина вагітна третьою дитиною, стала для нього несподіванкою, розповідає Олег Грицеляк. На той час він був на службі під Києвом. Я якраз сидів в машині, я водій. І сидів в машині, жінка позвонила, каже, я вагітна. У нього навіть реакції не було, він в шоці був. Я не знав просто, що сказати. Він щасливий був. Це для нас таке було несподівано, але це наш такий ангел охорони. Щоб підтримати дружину під час пологів, чоловік приїхав з-під Соледара, де служив упродовж останніх 2 місяців. Коли я вперше взяв сина на ручки, я таку радість відчув, що словами того не передати. То я щасливий, що в мене є ще один син. Хочу, щоб він виявився сильним, сміливим, щоб захищав Україну, щоб все було добре на Україні. Тому він і народився у нас. Назвали хлопчика Серафимом. У подружжя вже є 2 старших синів – Тимофій та Сашко – двійнята. Незабаром їм виповниться 11 років. Сьогодні хлопці приїхали з Бережан, щоб зустріти маму і братика з пологового будинку. Ми переживали дуже за маму, бо тяжко думали, болить. І мам кидали фото, потім тата з мамою був, ми писали до неї. Потім відео скидали, просили, як ми коли подзвонили до них, ми чули, як дитина плакала. Ми тоді зразу зрозуміли, що родили. До приїзду мами і молодшого брата готувалися усією родиною, розповідає Сашко. Нам допомагав наш братик 2 гривні. Купили гель, надували шарики і зробили букет шариків. Наша Оля купила торт, до братика купили автокрісло. І ще купили тортик. Ми будемо сиділи коло нього, перебирали. Дідусь Серафима Олег Костів також визволяв Україну від російських окупантів під час повномасштабного вторгнення. Каже, під час бойових дій отримав поранення. Мені приємно, як дідусеві, що є такі 2 козаки. Перших двойнята – це Давидик, і це останній, це четвертий мій внук. Це для мене. Я дякую дочці, дядю за такий подарунок. Завжди кажу, слава Богу за все. Щоб дав Бог ще, щоб їм, щоб був мир, спокій на нашій державі, на нашій землі. І щоб ті діти не чули гулу літаків і цих зривів, снарядів. Бабуся новонародженого Лідія розповіла, що відчуває, бачачи онука. Дуже багато нам прийшлося цього року пережити, тому що так як кожному народу нашому українському, бо війна нас застала і чоловік пішов на війну, потім зять на війну. Але слава Богу, хоч попри всі труднощі і ще такі події, які нас веселяють, є до чого жити, і радію тому життю, що з внукам. Любов Гадомська, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.